СБУ викрила крота спецслужб РФ у Харківському управлінні Служби безпеки. Служба безпеки України затримала співробітника координаційного штабу управління СБУ у Харківській області, який працював на спецслужби РФ. За завданням ворога він влаштувався в українську спецслужбу невдовзі після широкомасштабного вторгнення Росії. Завдяки своєму службовому становищу затриманий передавав ворогу українські розвідання про Збройні сили РФ, а також про плани і діяльність ЗСУ, українських правоохоронних органів і спецслужб. Окупанти використовували цю інформацію для передислокації власних підрозділів із метою захисту їх від артилерійських ударів ЗСУ. Крім того, ці дані РФ використовувала для планування диверсій, а також масованих артилерійських і прицільних ракетних обстрілів по стратегічним об'єктам міста. За даними слідства, зрадником є колишній посадовець Харківської міської ради. Він був завербований кадровим співробітником ФСБ, який сам вийшов на нього. В обмін за співпрацю ворог надав карту гарантії безпеки для нього і його родини, якби РФ вдалося захопити регіон. За даними контррозвідки СБУ, зібрані відомості агент передавав представнику російських спецслужб через закриті каналі зв'язку із дотриманням правил конспірації. Правоохоронці затримали зрадника на гарячому, після того, як він попросив представника спецслужб РФ завдати удару по об'єкту, де знаходився особовий склад СБУ. Наразі агенту повідомлено про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це – державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.